Тому мені здається, що тут треба настав час, коли влада повинна, перш за все, президент легітимно обраний, відповідальний за конституцію, за ситуацію в державі, він повинен започаткувати, ініціювати загальноукраїнський громадсько-політичний діалог за участю не лише представників парламентської позиції, а всіх зацікавлених в тому, щоб нормалізувати ситуацію. Бо і справді йдеться до громадянської війни, яку не можна давати. Ви все ще вірите у круглі столи, у їх силу, у можливість навіть їх організації? Я не тільки вірю, я знаю абсолютно, що це єдиний спосіб виходу з даної ситуації, а інше просто не прийняти. Громадянська війна, от учора один великий політик рівня обласного, можливо, закликав до введення надзвичайного стану. Це провокація чистої води. І оці політики, маю на увазі комуністів, які нині сподобляють і радять президенту ввести надзвичайний стан, вони завтра будуть його звинувачувати в тому, що до чого довів державу, і знову будуть умивати руки, а народ умиється кров'ю. Цього не повинно бути, цього не можна. Отже, склалися, наскільки